перекриваємо дві системи. Попрошу вас тримати міцно голову, щоб вона не шевелилася. Добре. Розумію. А так от. Міцно тримайте. Зараз ми перевернемо. Ви так і тримаєте. Монолітно. Три. Чотири. Знову виглядає в спину зразу. Що на спинки? Нічого. Нема нічого. Хорошо. Бригаду визову для жіночку. Далі сюжинку ведемо по ленту. Пускайте голову. Тримайте. Роботи. Після того, як перегрузимо, носити, проводимо первинний огляд. На дихання накладаємо септичну пов'язку. Ділаємо, ви не говорите, ви вже медики приїхали, вот пацієнт, аж роботи. Хорошо. Оцінюємо дихання. П'ятий раз, 28 раз. На сонний 140. Да.